друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». 350 білоруських десантників потрапили в котел у Бахмуті та просять зеленого коридору. Більше того, підняли білий прапор та просять ЗСУ милосердя, пише телеграм-канал «Топор помсти». Зброю складати не хочуть, ну, значить, і коридору не будуть. Буча і Київ, білоруси всі все пам'ятають. В той же час Сили оборони України продовжують просування на Бахмутському напрямку і вийшли на багато панівних висот. Унаслідок цього російські окупанти потрапили у пастку, вони не можуть вийти з міста, а також повноцінно ним пересуватися. Про це в ефірі «Ми Україна» розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона зазначила, що українські бійці рухаються по південному фланзі Бахмута, щоб подивитися відео до скрольта до кінця новини. Ми вже і так вийшли на багато панівних висот, і, власне, ворог там у пастці, тому що вони з Бахмута вийти не можуть і повноцінно по самому місту просуватися теж не можуть, зазначила представниця Міноборони. За її словами, запеклі бої тривають поблизу населених пунктів Кліщіївка, Кордюмівка та Андріївка. Нагадаємо, напередодні Маляр повідомила, що на Бахмутському напрямку Сили оборони за тиждень звільнили ще один квадратний кілометр території на південному його фланзі. За її словами, розосередження підрозділів там схоже на своєрідну підкову довкола Бахмута. На північному фланзі міста російські окупанти атакують, попрагнуть повернути втрачені позиції, відвоювати те, що зайняли бійці ЗСУ. Зазначимо, українські воїни мають нові успіхи у Запорізькій області. Ймовірно, наші бійці просунулися вперед біля села Вербове. Наймовірне просування українських сил біля Вербового вказує теплові аномалії від датчиків НАСА Firm Service. І російські заяви про свіжі досягнень українських сил повідомив Американський інститут вивчення війни у новому звіті. Наразі українські війська проводять дві операції на півдні України у західній частині Запорізької області та в районі адмінкордону Донецької та Запорізької областей, зазначили аналітики. Крім того, була опублікована свіжа карта бойових дій. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!